Шановний шейх Ахмед, шановна громада, від імені Міністерства культури України вітаю всіх мусульман України із святковим днями священного місяця Рамадан. У понад тисячолітній ісламській релігійній традиції Рамадан – це час, коли віруючі мусульмани, відволікаючись від повсякденних мирських турбот, повністю присвячують собі себе Богові. Це свято духовного очищення знаменує добро і благодійність, любов до милосердя, ті віковічні цінності, які сприяють зближенню людей, збереженню миру, утвердженню толерантності і взаємоповаги між конфесійними та міжнаціональними відносинами. Україна стала спільним домом для багатьох конфесій, серед яких іслам посідає особливе місце. Тож, я не маю сумніву в тому, що нам під силу збудувати суспільство на засадах демократії, гуманізму і справедливості, яке матиме міцний підмурок загальновизнаних релігійних вартостей і чеснот. У ці святкові дні бажаю вам, шановний шейх Ахмед, і всім віруючим подальших успіхів та духовних звершень у справі розвитку мусульманської спільноти, матеріального добробуту, миру і злагоду кожній родині. Нехай же вони будуть для вас радісними, сповнені оптимізмом та надією. З глибокою повагою, міністр культури України Євген Нищук.